150 юних спортсменів з Надвірнянського, Косівського, Коломийського, Рогатинського, Калузького, Тисменичанського районів та міст Болехова та Івано-Франківська взяли участь в обласному турнірі по дзюдо під патронатом декана Надвірнянського Української православної церкви Київського патріархату отця Олега Траска. Турнір з нагоди Дня матері. Учасники – юнаки та дівчата 2000-го, 2003-го року народження та 2004-го, 2006-го року народження. Обласний турнір по дзюдо у Надвірнянському спорткомплексі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» розпочався традиційним парадом команд. Державний прапор України під звучання гімну держави підняли дзюдоїсти Андрій Лайшук та Остап Сипердюк. На спортивне дитяче свято прибули керівники району і міста, а також священники Української православної церкви Київського патріархату на чолі із деканом Надвірнянським отцем Олегом Траском, який поблагословив ці змагання при уроченні Дню Матері. Я хочу сьогоднішній день побажати кожному учаснику, щоб ви, борючись на цьому татамі, могли присвятити перемогу власне своїй матері, котра народила вас, котра переживає за вас, котра сьогодні думає, як ви тут у Надвірні перебуваєте на цих змаганнях. Голова районної ради Василь Попович закликав пам'ятати героїв України, які своїм життям забезпечили нам спокій і можливість мирно жити і провести цей обласний турнір, приурочений нашим матерям. Хочу побажати, щоб ви зуміли побудувати велику, незалежну, європейську Україну і з гордістю говорити: «Я українець, моя держава Україна». Тож я вам побажаю успіхів, удачі, перемог. Пам'ятаємо і перемагаємо. Також усіх юних дзюдоїстів області привітали міський голова Зіновій Андрійович і заступник керівника виконавчого апарату районної ради Ігор Песклинець, які звернулися до молоді із закликом рости патріотами. Бажаю, щоб успіх наших дітей у цій прекрасній залі, на всіх чемпіонатах міста, району, області, держави був запорукою щасливо майбутнього нашої нації. Слава нашим матерям і слава Україні! Хочу побажати і дітям нашим, щоб сьогодні для них був старт, в першу чергу, в їхньому житті і старт в їхніх життєвих здобутках. Вихованці з Дюшор профкому ПАД «Нафтохімік Прикарпаття» стали чемпіонами та призерами у віковій групі 2000-2003 року народження. Цілий ряд надвірнянських дзюдоїстів стали призерами та чемпіонами і у віковій групі 2004-2006 року народження. Нагородження медалями і грамотами проводили декан надвірнянський УПЦКП отець Олег Траско, керівники району і міста, а також учасник АТО на сході України Іван Кавінський. На завершення цього чудового спортивного дійства до Дня матері отець Олег Траско вручив тренерському складу по дзюдо образки Божої Матері.